Якби ви не були Михайлом Поплавським, що би ви порадили Михайлу Поплавському? Я б йому порадив би, щоб більше було креативу, ще більше. Більше гумору і більше скромності. От, тому що, але я хочу сказати, моя так сказати, формула життя чи формула успіху – це скромність, самий короткий шлях до невідомості і бідності. Я скромністю не хворію і нікому не рекомендую. Що я вважаю, що скромність повинна бути в міру. Тому що зараз це не в моді зараз. Це колись була така ідеологія ще про радянських часах. А сьогодні я хочу сказати, життя любить наполегливих.